Увага! Готовы? Вратарь! Время, берем! Я в руку хожу. Thank you.
Це хлопка. Так, що ще 2-0, да? А ще 2-0, да? Так. Давай за ним тоді. Тільки що? Нас катали. Катав. Thank you.
знімаю. Це добре, що я вчора ще мене не було. Я став в городок їхати, там взагалі було все заміти. Я просто стомився, вже четвертий матч. Выиграли 7-0. Вообще должна быть пятница. Я скажу точно. Должна быть пятница, но я точно скажу сегодня або вечером, завтра точно скажу. Потому что там может поменяться. Один тайм дав з цієї сторони лупіть, пацани, з цієї сторони лупіть. Это история.
Герой дня. Воскарвайный Александр. Thank you.
Дякую.